Ольга Сіненко живе у будинку за адресою вулиця Компресорна, 35, вже 11 років. Розповідає, цій двоповерхівці понад 70 років. Дах над квартирою Ольги весь у дірках. На нього торік влітку через негоду впало дерево. Я почула під час сильної зливи, як л'ється струмком вода, залізла на дах і подивилася. Мені довелося підставляти тази, відра, щоб просто не впав мені дах на голову, щоб не протікало. Тобто я кожного дощу лізу на чердак і виливаю воду, щоб просто зберегти свою квартиру від зруйнування. Потік води з горища призвів до того, що стеля як у квартирі Ольги Сіненко, так і у під'їзді пішла тріщинами, на ній з'явилась пліснява, а перекриття почало просідати, каже жінка. Аби вирішити проблему, неодноразово звертались до керуючої компанії «Запоріжжя-ремсервіс», яка обслуговує будинок. Втім, безрезультатно. На 1580 дуже багато заявок оставляла, ніякої не було. Мені сказали, що прийдуть, подивляться, але нічого не було. У червні цього року я написала заяву до керуючої компанії. Вони приїхали, сфотографували і написали мені відповідь, якусь незрозумілу. Те, що я просила надати мені акт обстеження, вони не надали. Ну і, звичайно, нічого так і не робиться. Жителька будинку Галина Аксютенко розповідає, мають проблеми із підвалом. Під час дощів туди стікає вода. У результаті у квартирах з'являється пліснява та неприємний запах. Плюс ще там були криси. Місяці три добивалася, щоб потравили їх. На початку я вибила, щоб потравили крис раз і другий раз. А потім принесли, отак от двері відкрили, на порозі поклали у підвалі. Самі розкидаєте. Оце вони так зробили дератизацію. Галина Аксютенко каже, також неодноразово звертались до керуючої компанії, адже за утримання будинку жителі сплачують від 500 до 1500 гривень, а замість комунальних послуг отримують лише обіцянки. Коли приходила навесні робітник з «Запоріжжя-ремсервісу», фотографувала, я її водила в підвал, на кришу везде, там і в квартиру вона до мене заходила, то вона казала, крайній срок – це червень, у вас дах повинен бути вже відремонтований. Ну, забула сказати, який червень, в якому році. Тому що Оля каже, що я, кажу, вже 3 роки туди пороги оббиваю, і вони мені тільки бумажки видають, а толком нічого не роблять. Прес-секретарка «Запоріжжя-ремсервісу» Лідія Гвілава пояснює, відремонтувати будинок не можуть, адже частина жителів мають заборгованість. Що стосується поточних ремонтних робіт, то вони виконуються за рахунок внесків мешканців будинків за надані послуги. Тому, якщо мешканці будинку на Компресорній 35 заборгованість свою закриють, а вона понад 19 тисяч, то тоді можна розраховувати і на поточні ремонти. Поки що, на жаль, ситуація з проплатами за цією адресою, вона незадовільна. Сьогодні Лідія Гвілава телефоном повідомила, що ремонт покрівлі у цьому будинку розпочали, зокрема, аварійної ділянки над квартирою Ольги Сіненко. Наталія Юр'єва, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.